І Луценком, і Холодницьким керує президент Порошенко. Тому це Порошенку треба задавати питання, чому не порушуються кримінальні справи проти оточення Порошенка, а порушуються кримінальні справи проти лідера радикальної партії, який є в опозиції до президента Порошенка. Я про те, що проти мене порушена кримінальна справа, дізнався в четвер, коли я прилетів. Угу. Мені позвонив директор НАБУ Артем Ситник, так, і повідомив про те, що порушено проти мене справу, і попросив мене, щоб я прийшов у НАБУ для дачі пояснень. Я сказав, звичайно, я прийду, і я ще поцікавився, з якого приводу порушили справу. З приводу публікацій в інтернеті, як мені було повідомлено. Угу. Слухайте, за публікацією в інтернеті справи можна на кожного порушити. Це зливні бачки, куди виливають за $300, будь-який компромат на тебе замовний вильють. Тому я вважаю, що це абсолютні рішення політично мотивовані. Жодних підстав для порушення проти мене кримінальних проваджень немає. Ніяких злочинів, ніяких корупційних діянь я не вчиняв. І сам знаю, і Господь Бог бачить. І тому я готовий давати будь-які свідчення. Але мені здається, що ні НАБУ, ні САП не цікавлять свідчення. Їх цікавить піар. І вони сьогодні, ці органи, перетворюються на знаряддя політичної боротьби. Як можна робити заяви, як можна порушувати справи, навіть жодного разу мене не спитавши, не прийнявши, не взявши доказів якихось і так далі, і так далі. Тобто це чистої води політичне замовлення. Зрозуміло, що ми все це спростуємо, розіб'ємо, але знаєте, як в тому анекдоті, ложечки знайшлися, а осадок остався. Так, але чому ви звинувачуєте зараз в піарі НАБУ і особисто Артема Ситника, якщо сьогодні на брифінгу в Києві він дослівно сказав, так, з антикорупційної прокуратури дійсно надійшла справа щодо незаконного збагачення. Але вона тільки надійшла, і я не готовий сказати, що там відбувається по тій справі. Тобто він доволі обережно поводиться з конкретним кожним словом. Він не починає вас звинувачувати. Він просто оприлюднив і підтвердив цей факт. І він дуже обережний, на відміну від інших. Я не звинувачую Артема Ситника. Угу. Я кажу про те, що органи антикорупційні, які були створені нами, САП, спеціалізована антикорупційна прокуратура, НАБУ, на моє переконання, перетворюються в знаряддя політичної боротьби і піару. Тому що для порушення проти будь-якої людини, чи проти мене, чи проти вас, чи проти будь-якого громадянина України, кримінальне провадження, відповідно до кримінального процесуального кодексу, повинні бути підстави. Підстави. Так. Підстав немає. Публікації в інтернеті не можуть бути підставами для висунення серйозних звинувачень проти будь-кого, тому що це абсолютно так можна проти любого порушити справу. Тому я вважаю, що коли вони приймали рішення про порушення справи проти мене, то для початку хоча б позвали мене, опитали, провели так звану, раніше було дослідження. Ви готові співпрацювати зі слідством? Та безумовно, я завтра на 11-ту йду в НАБУ, я абсолютно це спокійно почуваю, жодних порушень закону ми не робили. Послухайте, у мене амбіція стати президентом України для того, щоб навести лад в Україні. Невже ви думаєте, що за цих умов я можу порушувати закон? Та я на холодну воду буду дути, не кажучи вже про те, щоб навмисно порушувати закон. Тому я стверджую, що це політичне замовлення, мета якого – дискредитація мене особисто і нашої політичної команди. Ми розіб'ємо всі ці звинувачення, але я ще раз повторюю, що це робиться спеціально, порушується лєва, висмокнена із пальця кримінальна справа, потім через місяць вони її тишком-нишком закриють і навіть не вибачаться. Ну, а той самий осадочок, який ви кажете, якщо ви готові дути на воду, якщо ви готові стати президентом України, то вам абсолютно не варто пояснити, звідки тоді взялися гроші на будинок площею 550 квадратних метрів і дві земельні ділянки загальною площею 0,6 гектара, про що писала «Українська відповідно, правда». Відповідно, До речі, «Українська правда», на яку ви посилаєтесь, для мене не авторитет. Mm-hmm. Це видання, яке замовне, яке друкує різні вигадані матеріали, в тому числі про нас. Якщо говорити про мої доходи, всі вони, відповідно до закону, задекларовані у електронній декларації. Кожен із наших глядачів, слухачів може зайти прочитати. Червоніти, речі, тобто нема за що? Безумовно. Крім того, якщо вже говорити про будинок, який я купив, я його купив в розстрочку. Я за нього ще грошей навіть не заплатив. Угу. Тобто, в мене розстрочка на 5 років відповідно до договору, і щороку я маю сплачувати за цей будинок. Частину коштів я сплатив, які в мене було, а оскільки всіх коштів за будинок немає, ми із власником домовилися про те, що я буду виплачувати в розстрочку. Тобто, це дозволяє кодекс цивільний, це дозволяє законодавство. А наскільки ви взяли ви цей проміжок часу, щоб гасити? На 5 років розстрочку. Оскільки там значна сума, а в мене не такі великі доходи, щоб я міг зразу заплатити за будинок. Тому я й кажу, що коли вони говорять,
навіть порушують кримінальну справу за збагачення, то для початку хоча б взяли договір, витребували, мене б позвали, почитали б документи, побачили, що жодних підстав, що жодних підстав для порушення кримінальної справи немає. Олеже Валерійовичу, завтра стверджую. Об 11:00 ви будете нести ці договори, документи? Чи поки ви документацію жодну не візьмете, тому що вас не прохали про це? По-перше, мені не повідомляли, за яким фактом порушена справа. Це я читаю так само з інтернету, як і ви. По-друге, ми завтра прийдемо і з'ясуємо, що від нас хочуть, і дамо вичерпні свідчення. По-третє, я вимагатиму припинити виконання політичних замовлень. Тому що коли вигадана, висмоктана із пальця справа порушується за незаконне збагачення, не опитавши мене, не встановивши фактів, то це лише політично мотивовані рішення. Тому що для того, щоб порушити чи проти мене, чи будь проти якого українця кримінальну справу, для цього мають бути підстави. А підстав порушувати проти мене справ немає. Справа Мартиненка, скажіть, будь ласка, це політична справа, на вашу думку? Хай суд розбирається. Політична це справа. НАБУ стверджує, що в них є докази. Будь ласка, нехай розслідують. Ми за те, щоб воно було об'єктивно розслідувано. Але чесним судом і чесними суддями. Я думаю, що кожен українець знає, наскільки в нас чесні судді і чесні суди. Якщо ви вже задали про Мартиненка, то треба віддати... Я не знаю обставини справи Мартиненка. Навмисно не цікавилися? Я про себе можу говорити. Я не можу говорити ні за вас, ні за Мартиненка. І тому я сподіваюся, що суд розгляне його справу. Якщо є підстави для притягнення Мартиненка до відповідальності, хай беруть і притягають. Але про що я хотів би зауважити, що Мартиненко перший, хто за 25 років добровільно склав депутатський мандат для того, щоб ця справа була розслідувана. На відміну від багатьох євнухів, які в парламенті ховаються за депутатською недоторканністю, депутатським мандатом. Просто ви добре торкнулися питання, що ви хочете усунути політичну складову, що ви будете на цьому наголошувати. Конкретно справу Мартиненка, його колеги з Народного фронту теж наголошують на цьому, що, скоріше за все, тут політична складова. А як ви вважаєте, за нинішніх обставин, просто загальних обставин, чи можна усувати політичні складові стосовно політиків? Я не можу говорити про конкретну справу Мартиненка. Про вас. Я можу говорити про свою справу. Як ви будете цьому домагатися, якщо... Якщо мені дасте можливість сказати, я скажу. Я можу говорити про свою справу. Я знаю, що підстав для порушення проти мене справи немає. І почуєте, от згадайте ви мене там через місяць чи через тиждень, коли вони її закриють. І я сподіваюся, що вони не тільки закриють справу, а ще й вибачаться публічно, так само як публічно висувають мені звинувачення. Але якщо говорити про антикорупційні органи, то їх створювали з метою боротьби з корупцією. На це платники податків витрачають власні мільярди. Ці б кошти могли піти на дитячі садки, на пенсії, на зарплати. Ми їх виділили. Я голосував за всі закони для того, щоб створили антикорупційні органи, для того, щоб йшла реальна боротьба з корупцією. Але я наголошую, реальна боротьба з корупцією, а не використання антикорупційних органів для дискредитації політичних опонентів влади, для як використання як політичного знаряддя і для піару. Тому що якби їх цікавили мої покази, могли б до завтра дочекатися і взяти ці покази. А їх не цікавлять мої покази. Їх цікавить зробити гучні заяви і щоб це пішло як брехня по селу. А потім ти ходи і розказуй, що в тебе немає доньки, і вона не проститутка. Хоча в мене є донька, дай їй Бог здоров'я Владиславі, і вона нормальна дівчина, дай Бог, щоб всі б такі були.